Відомі хіти легендарних гуртів «Абба» та «Бітлз» вже цими вихідними з 13 листопада пролунають у стінах Дніпровської філармонії. Програма, з якої виконавці вокал-шоу «Консонанс» об'їхали з десяток міст України, дуже полюбилася як дорослим, так і малим. Адже кожну джазову та естрадну композицію артисти виконують в яскравому багатоголосі і з настроєм, що дозволяє повністю зануритися в атмосферу 70-х та 80-х років. Наша знімальна група відвідала одну із репетицій, де прониклася акапельним співом «Консонансу». «Мані-мані» – дуже відома композиція, «Абба», «Джо Кокер» – ну самі-самі-самі відомі пісні цього віку. Тому приходьте, дуже-дуже-дуже класна програма. Це всі зарубіжні хіти, які коли-то існували, ну, іменно за цей період. Вона дуже зажигательна. Я думаю, що всім людям, які прийдуть на наш концерт, я думаю, що вони йдуть з дуже хорошими спогадами. С таким зарядом. 13 ноября, 18:00, Днепропетровская областная филармония. Приходите, мы будем очень рады вас видеть.